За версією Оксфордського словника, словом 2019 року став вираз «climate emergency». Це перекладається як «надзвичайна кліматична ситуація». Цього разу багато слів мали можливість стати характеристикою року, і майже усі, так чи інакше, пов'язані із екологією та кліматом. Тему екосвідомості обрав наш колега Георгій Марков. Він спеціалізується на соціально гострих темах. У вільний від роботи час є громадським активістом і регіональним представником громадської організації «Інсайт». Отже, Джері, мої тобі вітання. Привіт. Окрім активізму, я ще колекціоную кактуси, трохи граю на гітарі. Та й таке. Тему екосвідомості я обрав не випадково. Мені дуже болить ця проблема. Цього року я навіть змінив деякі свої звички. Я відмовився від споживання м'яса, почав сортувати сміття. І я вважаю, що це не так складно, як здається. В сюжеті розповім, чому саме це зараз на часі. Давайте дивитися. Climate Emergency – надзвичайна кліматична ситуація. Її у серпні цього року оголосив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Що, власне, відбувається? Липень 2019 став найспекотнішим місяцем в історії планети. У Гренландії розтануло 179 мільярдів тонн льоду. У Сибіру й Амазонії запалали ліси. Рівень концентрації вуглекислого газу в атмосфері досягнув найвищого показника за всю історію. Досі вважати глобальне потепління міфом безглуздо. Кліматична катастрофа вже відбувається. Ми маємо нарешті показати наш серйозний намір зупинити війну проти природи, що ми маємо політичну волю досягти нульового рівня викидів вуглекислого газу до 2050 року. Досить гаяти час. У нас є інструменти, у нас є наука, у нас є ресурси. 16-річна шведська екоактивістка Грета Тунберг стала людиною року за версією журналу «Тайм». Влітку минулого року під будівлею шведського парламенту Грета провела перший шкільний страйк, вимагаючи від політиків виконання Паризької угоди щодо клімату. Далі щоп'ятниці Грета не відвідувала занять, натомість продовжувала страйкувати. Її ідею підхопили школярі по всьому світу. Так з'явився рух «Fridays for Future». У вересні 19-го Грета виступила на Генеральній асамблеї ООН із емоційною промовою, що викликала резонанс у соцмережах. Люди страждають, люди вмирають, цілі екосистеми руйнуються. Ми стоїмо на початку масового вимирання. А все, про що ви можете говорити, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Як ви смієте? Україна не лишається осторонь. У вересні 5 українських міст вийшли на марш за клімат. Активісти озвучили наступні вимоги: перехід на відновлювану енергетику, відмова від одноразового пластику, розвиток енергоефективності та інші. Ми – майбутнє! Дайте нам шанс! Нуль відходів – принцип, що його дотримується родина дніпрянки Марії Токар. Він передбачає зменшення індивідуального споживання та кількості виробленого сміття. Ми виробляємо багато відходів. У нас кожен день є відходи. І якщо ці відходи йдуть просто на сміттєзвалище, вони там утворюють небезпечні гази, метан, загоряються. Це все шкодить нам же, тому що це забруднює повітря, забруднює воду. Родина вже давно сортує непотріб для переробки. Проте водночас варто одразу уникати зайвого сміття і використовувати багаторазові предмети побуту. А харчові відходи можна компостувати. Замість паперових стаканчиків їх складно переробити. І тут не тільки папір, тут ще й пластик. Через це вони не протікають. Краще замінити на багаторазову чашку. Продавці вже не дивуються те, що люди приходять зі своїми судочками, зі своїми торбинками, щоб купити якісь продукти. Вони навпаки кажуть, що все класно. Інколи питають, де це ви купили. Наразі Марія працює у компанії, що влаштовує умови для сортування сміття різним підприємствам і закладам. Каже, до цієї справи треба підходити із щирим бажанням, а не змушуючи себе на догоду світовим трендам. Не потрібно там тисяча людей, які взагалі будуть майже без відходів жити, потрібно мільйони, щоб вони сортували, щоб вони зменшували відходи. От, і поступово рухались до мінімізації.
Головними екологічними проблемами Дніпропетровщини еколог Олексій Анурець вважає три. Це шкідливі викиди підприємств у повітря, забруднення водойм, накопичення промислових відходів. За результатами року ситуація із повітрям і відходами залишається приблизно на тому ж рівні, що й торік, з невеликим покращенням. Щодо води є негативні зміни. На 4% більше забруднених вод потрапило в наші поверхневі води. Це проблематика і забруднення побутового, тобто скиди в тих же водоканалів, і промислові забруднення. І у ситуації, коли підвищується температура і влітку, і більше взагалі вегетативний, так званий вегетативний період, це проблематика так званого цвітіння. Ми не бачимо практично снігу і практично нема такої промивання тож Дніпра, тих же малих рік. Пан Олексій зазначає, перемовини із підприємствами-забруднювачами тривають, встановлення додаткового очисного обладнання відбувається. Зокрема, на Придніпровській ТЕС встановили новий електрофільтр, що зменшує кількість викидів у повітря. До того ж, на Дніпропетровщині йде активний розвиток відновлюваної енергетики. Цьогоріч з'явилися дві великі сонячні електростанції. Еколог прогнозує позитивну динаміку, зважаючи на світові тенденції. Мовляв, забруднювачі не зможуть конкурувати з більш екологічними підприємствами. Але також зауважує, закриття бізнесу – це низка додаткових проблем. Комплекс проблем і екологічних, тобто накопичення відходів, які залишаються на цій території, і соціальні, в тому частині, що велика кількість народу все ж таки працювало і працює на цих підприємствах, вони мають вирішуватися спільно. Тобто це та проблема, яка залишається для місцевої влади та громади. До боротьби за екосправедливість у Дніпрі активно долучаються громадські організації. Ініціатива «Сейв Дніпро» з'явилася у 2017 році, і спочатку головним об'єктом її уваги була Придніпровська ТЕС. Уже зараз представники організації опікуються багатьма проєктами не тільки місцевого, а й міжнародного рівня. Це моніторинг забруднення повітря, відкриття екологічних даних, лобіювання екопитань у парламенті. Ми приймали з питанням моніторингу повітря і власне якості повітря. Тому що на сьогодні ще на державному рівні не реалізована програма моніторингу з зручним доступом до інформації такої. У 6 містах України команда провела воркшопи, як збирати побутові прилади вимірювання якості повітря. Інформацію про забруднення атмосфери, сплату екологічних податків, дані про дозвільні процедури і документи збирає так званий Safe EcoBot. Це перша подібна розробка в Україні, що наразі налічує близько 700 моніторингових точок і агрегує дані також у Грузії, Болгарії, Бельгії та США. Ми плануємо і хочемо, щоб в Україні не було жодного міста, де б не було інформації про якість повітря, тому що ми можемо купити бутильовану воду, якщо нам не подобається вода. Ми можемо не купляти якийсь продукт харчування, але ми не можемо змінити повітря. Тому ми маємо хоча б мати інструмент, який дає змогу нам контролювати такий вплив повітря на наш організм. Вплив діяльності людини на довкілля має чимало негативних наслідків. Це факт. Можна сподіватись на покращення і чекати рішень від світових лідерів, підприємств-забруднювачів, народних депутатів. А ще можна почати з самих себе. Георгій Марков, Андрій Сергієв, Тарас Іванов. 9 канал.